У пошуках кращого життя Богдан минулого року почав їздити на заробітки. Хлопець не хотів виїжджати, однак довелося. Закінчив навчатися на інженера, а достойну роботу вдома не зміг знайти. А ціни з кожним днем все більші. Тут платять приблизно десь 1010 в місяць. Ну, наприклад, строїти дом, будувати будинок. Ну, а там платять більше, два рази точно більше платять. Тільки тут того мало грошей, тут важко заробити. Пускай 12 час, годин робити, тільки вдома, щоб було. Не виїжджати за кордон, то не хочеться. Часто вдома не буває. І, на жаль, Богдан не єдиний, хто покидає батьківщину, аби підзаробити. Заробітчан з кожним роком більшає. Точної цифри, скільки людей їде на заробітки, наразі ніхто сказати не може. Статистики не ведуть жодні підрозділи. Однак, за офіційними даними, тільки в Польщі щороку українські заробітчани відсилають додому понад 10 мільярдів євро. Ми перевіримо, чи отримують українці в Польщі гідну заробітну плату, чи мають такі самі права, як поляки. Українці, які перебувають в нашій країні, не тільки розвивають економіку Польщі, а й значні суми відправляють додому. Популярні країни для закарпатських заробітчан – Польща, Чехія, Італія. Тим часом в країні все актуальніше питання кадрового дефіциту. Штатних працівників 160 тисяч, якщо років 5 було ще 200. Всіх тих, які сплачують податки біля 200 тисяч, і тих, які звернулися у пошуках роботи до служби зайнятості, сьогодні є 4700. У нас відчувається нехватка кадрів у таких, колись, де був надлишок їх. Бачимо, присутня швидка допомога, Міністерство надзвичайних ситуацій, поліція, де колись була черга. Простоють вакансії робочих спеціальностей із зарплатою від 10-20 тисяч. У постійних пошуках працівників такі престижні установи, як лікарні, швидкі, поліція, пожежники. Хто має бажання працювати, зокрема, за експертними спеціальностями, може звертатися до Закарпатського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру, зокрема, в сектор кадрового забезпечення. І ми всі умови можемо пояснити. У центрі зайнятості кажуть, питання трудової міграції стоїть гостро, і основною причиною виїзду жителів називають низькі зарплати. А от ужгородці кажуть, цілий спектр причин виїзду жителів на заробітки. Україна хороша тільки, молодь вся їжджає, а старики остаються. Пенсії не вистачає, грошей немає, все дорого, ціни сногсшибательні, високі. То, що в нас не можна заробити такі гроші, які би хотілося для молоді щось більше. Виїжджають, тому що там кращий рівень життя і через переважно виїжджають через зарплату. Там добре заробляти, за ті гроші тут добре жити, отак. Однак, якщо одні повертаються, інші облаштовують своє життя за кордоном. Тим часом країна потерпає не тільки економічно, а й в демографічному плані. Та як вирішити це питання? А тут, вочевидь, варто подумати представникам влади всіх рівнів.